Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Сам зі стадіоном. Дебатувати на Олімпійській прийшов лише один із кандидатів у президенти, що сказав. Битва за незалежність. Сьогодні п'ята річниця початку АТО на Донбасі. Як Україна відзначила сумну дату? Вірусна небезпека. У регіонах почастішали випадки зараження сказом. Чому вакцини доводиться купувати власним коштом? Убивчий вітер. Американський Техас атакують потужні торнадо. Як довго ще потерпати місцевим жителям? Тисячі загиблих і поранених, сотні зруйнованих будинків. Рівно 5 років тому в Україні почалася антитерористична операція. За цей час вона хоч і змінила назву, але не свою суть. Українці і далі боронять свою землю від агресії. Про основні етапи операції нагадає Станіслав Кухарчук. 12 квітня 2014-го підрозділ російських диверсантів Ігоря Гіркіна захоплює райвідділ у Слов'янську. Озброєних бойовиків підтримують місцеві сепаратисти і активно зводять барикади, щоб не пройшла техніка українських силовиків. Вже наступного дня виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підпише офіційне розпорядження про початок АТО. А старший лейтенант із позивним «Борсук» по суті почне антитерористичну операцію, намагаючись прикрити співробітників СБУ, які потрапили у засідку під Слов'янськом. Офіцер-десантник накаже відкрити вогонь на ураження. Про свій вчинок вже командир 503-го батальйону морської піхоти Вадим Сухаревський не шкодує навіть зараз. Почала стрілянина. Із того, що пригадується, це іскри з бронежилетів представників «Альфи», вибухи. Росіянин ніколи братом для мене не був, і якихось прикрощей або якихось роздумів з приводу стріляти чи не стріляти взагалі не було. Люди прийшли на мою землю, прийшли в мою державу і намагаються займати території і міста. 14 квітня офіційно починається антитерористична операція. А вже за місяць перетворюється у повномасштабну війну із застосуванням авіації, танків та важкої артилерії. Бойові дії охоплюють майже весь схід України – від Азовського моря до Луганська. 14 квітня 2019-го. Черкаси. Зранку на площі Богдана Хмельницького збираються люди. У когось в руках прапори, а у когось квіти. Для Вікторії Іванівни ця річниця початку АТО стала особистою датою, яка розділила життя на до і після. Її син Антон Моспан з тієї війни так і не повернувся. Півроку завтра, не тільки півроку. Дуже страшний год. І все. Хода пам'яті у день початку АТО для жителів Черкас стала традиційною. Аби вшанувати загиблих, люди приїжджають сюди навіть з віддалених куточків області. Про те, що війна неминуча, Олег зрозумів ще під час Революції Гідності. У квітні 14-го одразу з Майдану чоловік приєднався до добровольчого батальйону і воював майже рік. На пам'ятну ходу він приїхав з Корсуня. Суспільство вже почало забувати, що у нас війна триває. Ще існує досі дуже серйозна військова загроза, і про це треба нагадувати. І ми, добровольці, сьогодні от зібралися, пройдемося, хоча б нагадаємо. Про всі таку сталі від війни, сидячи на дивані. Колона вирушила центральним бульваром міста до стенду Небесній Варті на площі Слави. Тут світлини тих, хто віддав життя за незалежність країни. Родина Преснякових прийшла сюди з портретом свого сина Максима. Про війну командир розвідроти 93-ї бригади батькам розповідав лише раз – за місяць до загибелі. Заспокоював, все добре, а потім уже в грудні як приїхав, батько тільки сказав, там пекло, там було пекло. В 15-му році на початку загинув, виконуючи бойове завдання. Кількість загиблих українців від початку бойових дій вже перетнула межу у 10 тисяч. На скорботній дошці пам'яті на площі Слави в Черкасах постійно з'являються нові імена. А кінця війні і досі не видно. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики обстрілювали нашу позицію 4 рази, здебільшого з гранатометів та стрілецької зброї. У разі небезпеки армійці відкривали вогонь у відповідь. Докладніше розкаже Ігор Левонок.
кинулися перед собою гранату ночі. Відьому доложили, що по ним стріляють. Після цього, спустя минуту, по нам почались постріли. Фронтова Мар'їнка. Бійці розповідають, щодня і щоночі ворожі провокації тут не припиняються. Найманці відкривають вогонь, залякують мирне населення і прицільно б'ють по армійцях. Ось результат таких обстрілів. Внаслідок попадання ворожої протитанкової керованої ракети в даний автомобіль, в нас загинув один військовослужбовець, який знаходився за кермом даного транспортного засобу. Двоє військовослужбовців, які знаходились всередині, були поранені. Солдати не нарікають, адже це війна. І вони теж мають аргументи для окупантів. Позиції на териконі, з якого ворог регулярно гатив по Мар'їнці, наші бійці зрівняли з землею. Кажуть, одразу стало спокійніше. 4 роки він не давав тут життя нікому і спокій. Всім бригадам. Він не давав нікому, ні мирному, ні військовому. Ну, на даний час це наша бригада, це позиції знищили. Бо ми показали противнику, що ми можемо його дістати. Хлопці розповідають, бойовикам не тільки дали по зубах, а ще й просунулися вперед майже на кілометр. Зайняли нові позиції, звідки супротивник обстрілював фронтове містечко. Зробили це тихо і несподівано. Вони зразу не замітили. Ми определене время там просиділи. Цього вони не знали. Вони спокійно в себе ходили, ми їх наблюдали. Водили дівчат в бліндажі до себе. З ним було хорошо і весело. А звідки такі дані? Ну, їх ж видно було. У них дистанція маленька. Військові певні, нові позиції стратегічно важливі, адже вони розташовуються на висоті. Одна з тих, хто брав участь у цій операції, пані Надія. Жінка на Донбасі з перших днів війни пішла добровольцем. Мар'їнка, Піски, біля Донецького аеропорту, шахта Бутовка, було дуже гаряче, бо там втрати були. Я на даний момент поховала 64 друга на цій війні. Ви знаєте, боляче, але мені здається, що воно наоборот дає стимул. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Здебільшого тут триває війна снайперів. Активність їх не зменшує, вони бояться нашої роботи. Взагалі навіть один постріл в їхню сторону, це вже пригнічений їхній стан моральний, ну, на зменшує рух, десь тиждень часу як мінімум. От, але є місця, де їх не вчить. Тобто ми приїжджаємо, відпрацьовуємо, проходить день, два, три, чотири, знову ходять, знову відкриває вогонь вони. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». Президент України Петро Порошенко, як і обіцяв, влаштував сьогодні дебати на НСК «Олімпійські». Щоправда, не на стадіоні, а на майданчику перед спорткомплексом. Зі сцени кандидат у президенти співав пісені з артистами та спілкувався з глядачами. Після маніфесту вже у будівлі НСК Порошенко провів монодебати поруч із порожньою трибуною свого опонента. Володимир Зеленський участі у заході не брав. Він, нагадаю, наполягав на проведенні дебатів на НСК 19 квітня. Відповідаючи на запитання журналістів, президент заявив про намір ліквідувати посади голів обладміністрації. Також голова держави повідомив про кадрові зміни у службі зовнішньої розвідки. Мені шкода, що журналісти не мали можливість поставити запитання. Мені шкода, що люди на цій площі відповіді на ці запитання не також не почули. Я буду ініціювати зміни до Конституції, де посади голів обласних державних адміністрацій будуть ліквідовані. Бо це є продовження реформи децентралізації. Виконавча влада передається громадам, і це є реалізація реформи, в якій 3, 4, 5 років ще ніхто не вірив. А контрольні функції, в тому числі і контроль суверенітету і територіальної цілісності держави, залишаються в префектів. І останнє. В п'ятницю першого заступника, голови Служби зовнішньої розвідки, генерала Сьомочку, звільнено з посади. Замість даху суцільне решето у п'ятиповерхівці в Миколаєві вже більше 10 років руйнується покрівля. Чому за такий тривалий термін ситуація не зрушила з місця, а зрушив тільки дах, з'ясовувала Марина Михайловська. Здесь реально все, звісно, було заліто. Это стояла сырость сумасшедшая. То есть я понимаю, что это где-то вода, она там накопилась, ее там было много.
Пані Олена показує плями на кухні та в кімнатах. Декілька років тому жінка придбала квартиру і вже встигла відчути всі особливості проживання на останньому поверсі. Будинку більше 50 років. Його стара покрівля вже давно чекала на ремонт, а віднедавна, кажуть мешканці, взагалі стала аварійною. Ось вона плітає, тут опасно стояти, тут же стропіла поламала, воно все згнило, і пліта впала сюди, а там веса тона. Сильний вітер повалив бетонну плиту біля димоходу. Вона остаточно зруйнувала конструкцію даху. Майже перекрила вентиляційний канал та частково вхід на горище. Криші тут нету, вона обвалилась, згнила. Її треба було ремонтувати, коли йде течь, а не коли вона вже згниє вся повністю. Втім, страждають не лише горішні поверхи. Обвал покрівлі пошкодив вентиляційний канал. У комунальному підприємстві «Бриз», яке обслуговує будинок, на скарги не реагують. Не було відповіді і на численні листи до міського голови департаменту ЖКГ. Неофіційно відомо, що ті дома, в яких там, ну, родственники депутатів живуть, або якісь ще люди, то у них чому так криші ремонтуються. Ну, здесь вот не получается. Нет у нас родственников депутатов. Про те, що на проблемах у будинку зацікавилися журналісти, чиновники одразу змінили поведінку. Ситуацію комунальники назвали не катастрофічною і запевнили, що над її вирішенням уже працюють. Вже провели обслідування. Зараз вирішуємо, як думаємо, як вирішити це технічно. Во-первых, треба зняти півтора тонни кусок бетону з криші. Надо, чтобы был вылет крана. То есть это, ну, определенные нужны, мы занимаемся этими техническими решениями. У міському департаменті ЖКГ переконані, що стежити за будинком мають передусім самі мешканці. І за новим законодавством поточні ремонти лягають на плечі власників квартир. Але руйнування димоходу назвали форс-мажором. Проблему пообіцяли ліквідувати за місяць-півтора. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. На Рівненщині нині фіксують один з найвищих рівнів захворюваності тварин на сказ. Зокрема, кілька днів тому в обласному центрі скажений пес напав на свою власницю. Тварина загинула, а жінка лікується. Чи є вакцина і яка ситуація в інших областях, знають наші кореспонденти. За добу після того, як пес напав на жінку, тварина загинула. Ветеринари виявили в неї сказ. Зараз жінка проходить лікування. Так само, як і сусідський хлопчик. Та ж собака вкусила і мою дитину. Я з лікарем говорила, я просила, кажу, у нас не було там укусу такого. Лікарі мені пояснили, що навіть слюня від собаки попадає, і це вже все. Через цей інцидент у кількох районах Рівного оголосили карантин на 2 місяці. Почали проводити подвірний обхід, а ми знаємо, що там в основному це приватний сектор, подвірний обхід і щеплення тварин проти сказу. В загальному десь до 200 тварин було охоплено цими щепленнями. Цьогоріч зі скаргами на укуси до лікарів звернулися майже 150 людей. 30 довелося щеплювати. Медики кажуть, вакцина є, але купують її лікарі самі. У минулому році ми з державного бюджету отримали лише 760 доз вакцини Верораб. Термін придатності її вже закінчився. І практично з державного бюджету ми вакцини не маємо. А це вже Івано-Франківськ. 15-річну дочку Світлани Аню безпритульний собака покусав просто в дворі. Батьки одразу відвезли дитину в лікарню. Медики рано обробили, але вакцину проти сказу не вкололи. У закладі не знайшлося жодного флакона. Звернулися в трампун, прийшли, вони нам говорять, ви знаєте, що у нас вакцини немає. Вам потрібно вакцину купити за свій рахунок. Без вакцини проти сказу нині всі медзаклади області. В міському травмпункті запаси закінчилися ще в березні. І такі перебої постійно, кажуть медики. Адже Міноохорони здоров'я виділяє значно меншу кількість доз від необхідної. Того року, я вже говорив, було 185 ми отримали таких вакцин. Цього року останній раз ми отримували в лютому 30. Кожен рік до нас поступає таких потерпілих від укусів собак, тварин, приблизно до 500 чоловік. З них кожен четвертий-п'ятий потребує превентивного лікування. Тому лікарі пропонують постраждалим купувати вакцину самим. От тільки знайти її в аптеках – проблема. Та й ціна чимала – понад 500 гривень за одну дозу. Ми написали лист в управління охорони здоров'я міста для того, щоб вони, напевно, що виділили якісь кошти з місцевого бюджету, тому що не кожна людина може собі зараз на даний час закупити дану вакцину. Ну, надіємося, що поставки найближчим часом у нас будуть, і ми зможемо забезпечити дану потребу. Медики кажуть, неодноразово писали листи до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати вакцину проти сказу. Але жодної відповіді не отримали. Своє звернення з питанням, чому в регіонах немає вакцини і коли вона з'явиться, надіслали і ми. Чекаємо на відповідь. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зіновій Автанас, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер».
Альтернативні джерела електроенергії для комунальних закладів. В столичних дитсадках почали використовувати сонячну енергію. Наскільки це вигідно, розкаже Ірина Розова. З допомогою інверторів, розположених в щитовій, відбувається переобразування електричної енергії з постійного переобразується в перемінний і частично компенсується електроенергія, яка потребляється даним садом. Олексій розповідає принцип роботи сонячної електростанції, яку нещодавно встановили в одному із столичних комунальних дитсадків. Тут на даху розмістили 36 сонячних панелей, завдяки яким вдається зекономити на електриці 25 тисяч гривень за рік. Це станція потужністю 10 кВт. Вона складається з 36 сонячних панелей, потужністю 260 Вт кожна. Взагалі за рік планується, що ця станція вироблятиме 11 тисяч кВт. Взагалі-то все, що стосується енергозбереження, воно все зрозуміле, пройдено ці шляхи іншими містами, іншими країнами. І зараз ми намагаємося оптимізувати. Це вже четвертий заклад, де використовують альтернативні джерела енергії. Фотоелектричні панелі забезпечують лише роботу кухні. Проте в майбутньому подібні сонячні електростанції планують використати в інноваційному проєкті – підігрівати басейни для дитсадків. Саме проєкт з дитячими садками і з басейнами в цих садках, він передбачає встановлення таких електричних станцій, підігрів води для забезпечення водопостачання басейнів. І тим самим це буде забезпечення гарячою водою круглий рік, незалежно від якихось профілактик, випробувань мереж і так далі. Тобто дітки зможуть постійно плавати. Усі ці та інші енергоефективні заходи здійснено не лише за бюджетні кошти. Основне джерело – це інвестиції, гранти та пільгові кредити від міжнародних фінансових організацій. Лише за останній рік місто заощадило близько 100 мільйонів гривень. Ми залучили 8,5 мільйонів євро, це кошти міжнародних фінансових установ, і більше ніж 3 мільйони євро – це прямі інвестиції підприємців, які сьогодні вкладають в міські заклади освіти, це школи, садочки, і потім за рахунок економії повертають і інвестицію, і заробляють трошки на цьому. За цей період було утеплено вже 16 садочків, утеплюється 17-й. Було реалізовано енергоефективних заходів в більш ніж 400 будівлях, таких як модернізація освітлення, модернізація теплових пунктів. І я вважаю, що це дійсно хороший результат, і ми раді такій співпраці. Загалом у Києві планують змонтувати сонячні електростанції у 62 дитячих садках. Ірина Розова, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». На Львівщині у селі Лисовичі люди не можуть поділити місцеву церкву. Другий тиждень поспіль храм під час недільного богослужіння під пильною охороною поліції. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. У церкві Божої Матері на недільне богослужіння зібралось майже півсотні людей. Переходити в ПЦУ тут відмовляються. Кажуть, що в листопаді у храмі 116 вірян проголосували за те, щоб залишитись в підпорядкуванні Української православної церкви. Відповідний протокол надіслали обласним посадовцям. Ми збори провели 8 листопада в цьому храмі, і всі оприділилися бути вірними Української православної церкви. Ми є Українська православна церква у канонічному єднанні з усією Вселенською церковою, а ПЦУ це є не наше. Через 3 місяці у Лисовичах провели вже сільські збори. Голосували за перехід храму Божої Матері до ПЦУ. За це свій голос віддали 86 селян. Зібралися 87 парафіян цієї церкви. Один чоловік проти категорично, це був їхній парафіянин. Збори відбулися. Тиждень тому в'їзд у церкву автівками заблокували місцеві жителі. Із протоколом сільських зборів вимагали переходу до ПЦУ, розповідають прихожани храму. Вони чітко записано, що вони колись входили в склад цієї громади 3-4 роки тому назад. І на підставі цього вони говорили, що от ми хочемо, щоб церква перейшла до ПЦУ. Безпорядків тут не було, поліція приїхала акуратно, машини в ряд поставили, розблокували виїзд. Проводити повторні збори у селищній раді не мали права, тож їхній протокол незаконний, кажуть громадські активісти. Адмінресурс в лиці місцевого голови сільської ради, голови райдержадміністрації
максимально використовуються, і вони тиснуть на громаду. Це є факти, факти беззаперечні, для того, щоб схилити в добровільно-примусовому порядку до переходу від Української Православної Церкви до Православної Церкви України. Але того не може бути, бо вибори вже відбулися. І релігійна громада засвідчила свій вибір. Чи порушували закон у селі, тепер мають з'ясувати правоохоронні органи, кажуть у сільраді. Тож зривати замки і силоміць захоплювати храм тут не планують. Вирішити конфлікт люди прагнуть лише мирним та законним шляхом. Костянтин Редін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. У Києво-Печерській лаврі поряд з іконою зняття Господа з Христа з'явилась скульптура з такою ж назвою. Її встановили на вході до Свято-Успенського собору. Робота над скульптурою тривала майже півтора року. Про що вона має нагадувати вірянам? Далі в матеріалі. Блаженніший митрополит Київський та всієї України читає молитву на освячення і окроплює святою водою скульптуру зняття Господа з Христа. Її встановили біля одноіменної ікони. За словами митрополита Онуфрія, образ має нагадувати прихожанам про загиблих в усіх війнах та протистояннях. Це образ, який нагадує нам про те, що Христос постраждав за наші гріхи. І що Христос хоче, щоб ми жили друг з другом в любві, в мірі, в согласії. І цей образ поставлений в честь всіх погибших воїнів, які погибли в наші времена в зоні АТО, в інших містах. Тут в время, коли революція була в гідності, і тут погибли в Києві, там сотня. В честь всіх поставлений цей образ. Щоб він напоминав на тому, що ми повинні молитися за тих, які виконують свій долг перед Отечеством, перед Богом. Вони положили за нас свої душі. Скульптуру зняття Господа з Христа прихожани Києво-Печерської лаври чекали більше, ніж півтора роки. Робота, що нагадує про воїнів, які загинули в усіх війнах, особливо важлива зараз для українських вірян. Для мене важлива, тому що в мене погиб кум мой на войне, 44-летний Владимир, Царство Небесное. Конечно, важно, чтобы наши дети не забывали. Не забывали, потому что очень много сейчас информации, той, которая не нужна, а та, которая нужна, правда, вот жаль, ее нет на самом деле. А вот здесь будет напоминание, живое слово Господа нашего о том, что война не прекращается. Будемо сподіватися, що в нашій країні прекратиться в ближайшее время. Скульптуру створювали під контролем митрополита Павла, який і запропонував встановити такий образ у Києво-Печерській лаврі. Подібний барельєф митрополит побачив у храмі Марселя. Тож роботу над скульптурою для лаври контролював від моменту відбору мармуру до останніх деталей образу. Я хотів своїм соотечественникам, віруючим всієї вселенної, воїнам, посвятить это, чтобы Господь простил им всякий грех, вольный и невольный. Я рассказывал, что я хочу. Я хотел видеть ту, которая дала спасение всему человечеству, Пречистую Деву Марию. Я всегда хотел что-то сделать в благодарность от себя, от братьев, тем, кто положил свою жизнь за нашу веру, за наше земное отечество и за наш народ. Митрополит Павло закликав усіх українців приходити до скульптури та ікони зняття Господа з Христа та молитись за своїх рідних та близьких. Ксенія Барвіненко, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Нові протести жовтих жилетів у Франції. Попри заборону влади, протестувальники вже 22-гу суботу поспіль виходять на вулиці зі своїми вимогами. Цього разу столицею мобілізації демонстранти оголосили Тулузу. Всі подробиці знає Оксана Гашева. У Тулузі чергові протести жовтих жилетів розпочалися із сутичок між активістами та поліцією. Протестувальники підпалили кілька припаркованих на дорозі мопедів та авто. Пожежникам довелося евакуювати жителів найближчих будинків. Поліція у відповідь на дії демонстрантів застосувала водомети та сльозогінний газ. З початку акцій протесту Макрон лише посилює обмеження всіх наших свобод. Навіть таких простих, як право висловлювати свою думку. Лідери країн повинні дослухатися до голосу вулиць, проте він лише посилює репресії, наче справжній диктатор.
Одна з причин такого невдоволення – так званий антихуліганський закон, який нещодавно затвердив Еммануель Макрон. Документ спрямований на протидію мітингувальникам і надає силовикам ширші повноваження під час демонстрацій. Так, за приховування обличчя під час акції протесту можна отримати рік у в'язниці та 15 тисяч євро штрафу. Новий закон знову зазіхає на свободу людей. Він такий же, як і багато інших, що ухвалив Макрон. Ми, жовті жилети, вимагаємо провести референдум щодо громадських ініціатив, щоб створити дійсно народні закони. Маніфестації також відбулися у Парижі, Марселі, Греноблі та Лілі. Загалом по всій країні у протестах взяли участь більше, ніж 30 тисяч активістів. Оксана Гашева, подробиці, телеканал «Інтер». Надзвичайна ситуація в американському Техасі. Жителі штату потерпають від надпотужних торнадо. Тисячі будинків зруйновано. Правоохоронці повідомляють про загиблих. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Ось воно, наближається. Це відео опублікував в інтернеті відомий мисливець на торнадо. А вже за кілька годин з'явилися ось такі кадри. Американський Техас атакували надпотужні торнадо. Швидкість вітру – понад 260 кілометрів за годину. І град, крижинки якого мали розмір м'яча для гольфу. Стихія підіймала вгору та розбивала вщент автівки, виривала з корінням дерева, а будинки перетворювала на друзки. Тисячі людей лишилися без даху над головою. Щось гупало по будинку, але такого я не очікував. Коли вийшло сонце і ми побачили все, просто очманіли. Правоохоронці повідомляють про 4 загиблих, щонайменше 20 поранених. Особливо постраждало невелике містечко Франклін на сході Техасу. Надпотужний торнадо пройшов просто через будинки людей. Мешканці втратили все. Нам на допомогу примчало пів Техасу, але ми все одно втратили половину Франкліна. Півміста просто знищено. Зараз нам знадобиться будь-яка допомога. Потрібно все прибрати. Люди мають повернутися до життя. Відновлювальним роботам заважають перебої з електрикою. Через торнадо без світла лишилися десятки тисяч людей на сході Техасу. За останню добу у Техасі зафіксували 17 надпотужних торнадо 3-ї категорії. Саме кінець березня, початок квітня – найактивніший для них час. Правоохоронці по всьому штату напоготові для людей готують тимчасові помешкання. Утім, усе залежатиме від природи. Поки що ж прогнози синоптиків невтішні. Найближчими днями тут очікують на нову атаку стихії. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці – Американське бюро телеканалу «Інтер». Яке британське місто визнали найкращим для життя, у якій країні Новий рік настав лише сьогодні, і чому мрія вже не найбільший літак у світі? Про це та інше в нашому огляді. Прихильники албанської опозиції штурмували парламент. Мітингарі закликали до відставки уряду і вимагали проведення дочасних виборів в країні. Згодом рушили до будівлі уряду та парламенту. Тисячі протестувальників жбурляли в поліцію фаєри, петарди і каміння. Правоохоронці застосували водомети і сльозогінний газ. Постраждали щонайменше 20 людей. Католики відзначають пальмову неділю – день, коли за біблійними переказами Ісус Христос в'їхав до Єрусалима, де його вітали люди з пальмовим віттям. На площі Святого Петра у Ватикані зібралися десятки тисяч людей. Зеленими гілками вони вітали понтифіка, який провів святкову месу та виголосив проповідь. Папа Римський підкреслив, що важливо протистояти спокусам влади і залишатися смиренними, а також попросив молитися за мир. Солсбері – найкраще місто для життя у Британії. Містечко скандально відоме через отруєння російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його дочки очолило рейтинг впливового видання The Sunday Times. У ньому зазначено, що після злочину громада Солсбері продемонструвала справжній дух солідарності. Окрім того, серед переваг міста – наближеність до морського узбережжя і Лондона, а також високий рівень освіти і культури. У США випробували гігантський літак. Найбільше у світі повітряне судно «Стратолонч» призначене для виведення ракет і супутників на орбіту з висоти понад 9 тисяч метрів. У літака два фюзеляжа. Він важить 226 тонн і має 117-метровий розмах крил. Це на 29 метрів більше, ніж у найбільшого у світі українського транспортника Ан-225-го «Мрія». Розробники «Стратолонч» запевняють, їхні діти ще дозволять здешевити запуски супутників, поза як не потребує стартових майданчиків і витрачає менше палива, ніж ракета-носій.
У Бангладеш урочисто відзначили перший день Нового року. За бенгальським календарем він настає саме 14 квітня. Вулицями міст і сіл пройшли святкові процесії в національному вбранні. Люди били в барабани і несли величезні маски місцевих божеств та надувні кулі. Організували святкування студенти, які дуже переймаються збереженням народних звичаїв. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.